Добрий день, Олександре. Ти мене не знаєш, але я тебе знаю. Ну, тому що ти з Крима, і я також із Крима. Мене звати Акхтем Сентсов, я режисер. Я 4 роки не буваю в Криму з того самого дня, як він окупований. Але я вірю і маю дуже велику надію, що ми разом незабаром там зустрінемось. Я пишаюсь такими чоловіками, як ти. Дякую тобі за твою мужність, за гідність, за витримку. Це, можливо, доволі пафосно, але якраз на прикладі таких чоловіків, як ти, як Олег, потім будуть розповідати своїм синовіям, чоловіки, що от потрібно бути такими, як вони. Я знаю, що немає таких слів, які б, мабуть, полегшили твій стан там. Але ти просто знаєш, що ми всі, і я в тому числі, пам'ятаємо про тебе. І те, що від нас залежить, ми кожен на своєму місці робимо для того, щоб ви якомога швидше повернулись спочатку в Україну, поки що, на жаль, без Криму. А потім, самим найближчим часом, щоб ми всі разом зустрілися в Криму, в українському Криму, і посиділи на березі моря, випили келих вина, сіли шашлик, або просто помовчали і подивились на море. Тримайся, друже.